Всім привіт, у нас неділя, 7:01 ранку, сонечко встає. У нас сьогодні Марія працює, то я встала пораніше на роботу їй щось приготувати. Обіцяють сьогодні погоду краще, ніж сьогодні, побачимо, що з того буде. Поки сонечко зранку є. Оце город Степана. Огірочки вже підросли. Помідори повиходили. Але грядки ще не готові. Землі купили вчора, але ще не понасипали туди на грядку. Мої гіацинти, дивіться, всі порозпускалися. Краса. Вчора так упахалася на тій грядці, там, що сьогодні вже ледве встала. Півночі щось не могла заснути. Не одне, то друге. А у нас тільки 8 годин ранку. Один уже відбуває. Степан їде на рибалку. Він сьогодні вирішив, давно не був, пошукати щастя. Ну, дай Боже, щоб щось вийшло. Як на мене, то ще холодно на рибалку ходити. Маємо квіточки, що ще Соня принесла, вже вони починають трошечки вмирати. Треба кинути вже. Так що, одного відправила, зараз буду відправляти другого. Склала Марічці тормозок, це на роботу, її обід. Оце риба ще залишилася. А це її різні якісь там снеки вона бере. Зараз буде пити чай. Яйце я її пожарила. Так вона й не навчилася пити каву зранку. Може, це й добре, має час. Все, чекаємо її. І буду бачити, що буду робити сьогодні ще я. Можливо, піду в Лідл. Ну і Марія поїхала. Вона сьогодні чергує. Приходиться виходити і в суботу, інколи і в неділю. Сподіваюся, що сьогодні не буде складна зміна, вихідний. Можуть бути операції, тільки емердженсі, це пошвидкі, які приходять, такі незаплановані. З Богом, дитину. Усіх нарешті відправила, можу і сама собі сісти поїсти. У мене є ось такі flatbreads хлібці, вони є глютен-фрі. Наші горіхи волоські. До речі, самі корисні горіхи. І зробила собі смузі з органічного кокосового молока. Не тільки з нього, додавала. Розвела чуть-чуть. У мене тут вишня, селера і папая, і молоко. Сьогодні таке. Хлібці непогані. Муки не мають, горіхи і запивається. Ось такий у мене сніданок сьогодні. З кокосовим молоком смузі роблю вперше. Це є також глютен-фрі продукт Made in Sri Lanka. На смак непогано, написано light. Що значить light, яке може бути ще гірше, не знаю. Побачу реакцію організму ще на це молоко. Як воно прийдеться по душі чи не прийдеться. Сподіваюся, що нічого такого страшного не буде. Біленьке. Має якийсь кокосовий такий легенький присмак. Ну, тому що стараюся не вживати молочні продукти, тому що, як я чула, як я знаю, що для людей, які мають проблеми з суглобами, молочні продукти краще не вживати, тим більше тут в Америці вони не найкращої якості, як і всюди. Потихеньку перехожу або на горіхове молоко, або ось таке починаю пробувати. Можна бути і без молока, як показало життя.
І без йогуртів, і без сметани. Нічого, потихеньку. Привикається до всього. Сьогодні рано попекла руку. Жарила яйце. І на мене бризнула олія. Нічого, буває. Вчора купила американську курку. Зараз буде зупа. Гоп. І зупка готова. Дивіться. Зелень з городу, петрушка і зелена цибуля. А оце селера. Її можна дрібненько різати, а можна отак грубо потім вибирати, хто не любить. Все, м'ясо готове. Макарончики на місці. Обід є. Я прийшла у Лідл. Візьму гуакамоле. Гуакамолю. Дальше. Можливо взяти ось це. Хомос тріо. Хомос. Людей нема так багато, можна вільно походити. Ось такі шоколадки тут є. Не знаю, чи взяти Марії, чи не взяти. Хай буде. Є якесь взуття тут. 7,99, 9,99. Ось таке літнє. Якісь чоловічі шорти, не знаю, беру одні для Степана, побачу, чи підійдуть. Що тут ще доброго є? Олій. Музика грає тут на всю. Олі я вчора взяла по магазинах. Це оцет вінегар. 8,99 пів літра. 12,47 750. Олій подорожав. Цукор. Консерви. Не дивлюся консерви, тому що ми не їмо консерви. Apple sauce. Це яблучне пюре. Його можна врати, але без цинамон. Воно у випічку добре йти класти, безглютенову. Солодощі. Шоколад не буду брати, шоколад ще є. Оцей дарк. Горіхи. Горіхи ніби ще є. Не хочу набирати, бо повно всього, нема де класти. Ось тут якийсь олив ойл. 750, 6,49. До новембер 17-го цього року. Можна взяти, не такий дорогий екстра вірджін, а ще є це. Треба дивитися. Кава. Кава також чомусь відійшла останнім часом геть. Ну і як завжди, шматочок риби. Атлантик Салмон. $17.67. Ні, це не є. Він вже пірваний. Такі кепки є інтересні. Darling, you are a white flower.
Люба, ти є дика квітка. Wine and sunshine. Вино і сонце, блиск сонця. Sunshine. Time tea. Blessed. По 4 долара. Ось такі футболки є. Білі і зелені. Я візьму дві, хай буде. Нема відкритої, які тут розміри. І ще є одна чорна, large. Чоловічі боксерки є також, 6,99. Три штуки. Також можна взяти, пише, що катон якийсь. Ось нарешті масло в них є, яке ми завжди беремо. Ось це. Irish Cultured Butter. Salted, правда, воно. Ось такі худі є для жіночок, для дівчат. Уже на 30% сейлі. 10 доларів на зараз. Ось така є кольорова. Якась одіялка для діток з іграшками. Також уже дешевше. Чоловічі шорти. Ось такі якісь джемпера, кофточки на зав'язках ось тут. 13 доларів. Ось такі є беж і чорні. Кардігани. Якась білизна. Трохи білизна. Амари Кінг. Великий розмір. Ось такі хлібці є. Рай. Це темні. Написано, що це темної цільнозернової муки, але є тут дрожжі. Такі Швіден, шведський продукт. Gingerbread куки. Теж Швіден. Швіден. Якісь хрустики. Креветки тут також є різні. Ось такі дрібненькі є. Можна їх брати. Це салатні. Є великі. Є вже готові. Є сирі. Вибір за вами. Різні упакування, більші, менші. Ціни також різні. Так, все. Я вже на касу йду. Банани тут по 49. Самі дешеві, ніж де. Та я вже взяла. Перець не беру, у мене є. Капуста є, огірки є. Все. Салатів взяла, можна йти додому. Погода у нас нарешті налагодилася. Сонечко, вітряно трохи, але тепло. Але все рівно це ненадовго. Температура далі буде низька, через тиждень десь знову буде 12-13. Сподіваюся, що зміниться за тиждень за все ці прогнози. Я сьогодні мала йти з Сонією в Бруклін, не пішла. Вчора так упахалася на тих грядках,
біля тих квітів, що вже до хати ледве залізла. Оце така субота. Як ніде не їдемо, ніде нічого такого не робимо, то ці грядки і квіти, я щось боюся, що вони мені спротивляться скоро. І я до них не буду навіть дивитися. Тому що це все нелегко і непросто. До хати вчора зайшла, вже було темно. То одне, то друге, а ще то прикопати, а ще то прикопати. Шкода було би, щоб пропали ті рослинки, які прислала Галинка. Тому вже в кінці прикопували, де було місце. Степан каже, ти прикопуй, щоб не пропало, а потім пересадиш. Ну так і зробили, тому що ми не були готові до такої кількості розсади цієї. Сьогодні я вирішила побути вдома, ніде не ландити, бо йти в Бруклін, там на Бродвей, там на Бродвей, чи йти на Брайтон, то треба, там треба ходити також на ногах, весь час на ногах. І я вирішила бути вдома сьогодні. Я справи по дому. Взяла у цьому, у Лідл на $125. Це я, типу, йшла тільки за бананами. А все решта вчепилася до бананів і не відпускалася, мусила брати. Я сподіваюся, що так у всіх, не тільки у мене. Бо ми звикли, щоб у нас було. Було всього і вдосталь. Що взяла на $125? Ось такі кісь шоколадки. Гуакамолю, хамас, кусочок риби, яблука терті, пюре яблучне, два масла, 5 авокадо були по $1.19, ну, порівняно непогано. Взяла 4 таких салати вже готових, їх тільки змішувати треба, тут є і вилочка, і дресінг до них, все, є тільки перемішати. Взяла ягоди, блуберіс, банани, взяла такі ягоди. Потім яйці взяла, коробочку, взяла ось такі ножі попробувати, бо щось наші ножі вже аж ніякі затупилися вкрай. Хочу попробувати, що це таке буде. $10, недорого. Боксерки для Степана, футболки для себе взяла і шорти Степанові взяла. Оце все, і ще ось такі креветки салатні. Оце все $125. Не багато, не мало, але вже як є. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока. Дякую, що були зі мною. Дякую, що пишете правильні, ввічливі коментарі. Бувайте здорові. Всім бай-бай.